В Україну італієць Даніеле перебрався 8 років тому. І змусило його це зробити кохання. Вона робила на острові, де я родилась. І один день ми на бар зустрічали, пила каву, скажу, що ти робиш? А я, у мене проблема, чому не маю де жити. Добре, скажу, які проблеми? Я свободна. Він був пожежник, вона приїхала на заробітки. Він допоміг їй знайти житло, так і зав'язалися стосунки. Побралися. А коли Даніеле вийшов на пенсію, вирішили перебратись на батьківщину Надії. Придбали цей будинок у селі Малігеївці. Облаштували господарство. Я тут маю інтереси, чому? Я дуже люблю ходити на рибалку, дуже люблю на гриби. Помідори, огурець, що, овочі, картоплі, що. Я літом... Утром ушов і вечором Я літом такі роботу маю. Однак Даніеле все ж сумував за улюбленою роботою пожежника. А коли дізнався, що в селі створили добровольчу пожежну частину, у свої 65 років одразу прийшов записатися у добровольці. Я люблю, дуже люблю пожежну справу. І плюс, а мені треба, я люблю, завжди люблю допомагати людей. Коли я знала, що тут на Малігеївці були пожежники, о, скажу, давай, йду. Робота тут за викликом. Коли стаються пожежі, чоловіку телефонують, і він приєднується до непростих завдань рятувальників. Разом з командою обслуговують Ужгородський район. Робота буває різна. Літо, суха трава, і тепер на Новий рік, пол 12-го, пол 1-го Києва, був виклик на ратовцях. Машина горіла. На рідному острові Ельба віддав пожежній справі 35 років. Мав звання полковника. Доводилося гасити пожежі в лісі, в будинках, навіть на кораблях. Було пожежі на кораблі, було пожежі на різні. Було один кораблі, там я працювала 2 сутки. Чому була проблема велика, там не могла... ходити, чому там був такий дим, була хімія, була пластмасова горіла, всякі системи на турбіна. Із собою з Італії привіз навіть пожежну форму та чимало спорядження. Це я, мені дала подарок пожежник на Італію, це нашу каску, плюс цей треба потім змотити. І це дуже-дуже гарно каска, чому має всі свої, один тут є окуляри. Його не злякала війна. Він продовжує жити в Україні, ділиться досвідом з колегами, займається улюбленим заняттям. Та не збирається полишати улюбленої справи, бо тільки так, каже, продовжується життя.